І просто зараз до нашого ефіру доєднується Валерій Боровик. В момент прильоту по Чернігову чоловік перебував саме біля драмтеатру. Пане Валерію, я вас вітаю. Розкажіть, будь ласка, подробиці і чи не постраждали ви самі внаслідок цієї атаки? Ну, ті постраждання, які там є в мене, там осколки невеликі в руці там і так далі, нічого не варті порівняні з тим, що загинули люди. Одному хлопцю ми відірвали руку, він зараз лежить, ну, може, вже прибрали біля драмтеатру, значить, біля 9 загиблих. Я просто за хвилину, за 30 секунд спустився з другого поверху на перший поверх, значить, і в цей час прийшов прильот. Значить, на другому поверсі залишався там люди, значить, як мінімум одна людина, з якою я говорив, це технічний персонал, який обслуговував звук в приміщенні театру. Я перекинувся з ним пару слів і Пане Валерію, як нас чути? Пане Валерію, на жаль, дуже поганий зв'язок. Ми будемо намагатися відновити спілкування з Валерієм Боровиком. Я нагадаю, що він перебував недалеко від місця влучання російської ракети в центр Чернігова. Бахмутський напрямок залишається зоною вкрай активних бойових дій Сили оборони. Там відтісняють росіян з передових позицій на відсотно близькій дистанції. Роблять це за допомогою важкого піхотного озброєння. Як це відбувається, розкаже мій колега Руслан Сміщук. Бахмутський напрямок. Ранок бригадні мінометники отримують завдання знищити ворожий міномет та його розрахунок. Ворожу трубу помітили аеророзвідники. Гуші! Гость! Вогонь ведеться на значній відстані, до цілі близько 7 кілометрів. Після пострілів розрахунок маскує зброю і переміщується в укриття. Була швидко, була довше, залежить від характеру цілі. Так. Наступ чи просто там піхота десь лазить. Піхота супротивника для мінометників – улюблені цілі. Росіяни намагаються маскувати перекидання піхоти. Часто роблять це вночі бронемашинами. Тому чергові координати та наказ на вогонь мінометники можуть отримати будь-якої миті. Але й росіяни активно діють, тож треба бути постійно напоготові. Та й дуже багато ППЛА їхніх, коптери літають, зависали неоднократно, і бачили, стріляли, літають тут небо ночі, взагалі все горить, все літає. Пролітали мопеди, як ми їх називаємо, дуже часто вони в ту сторону десь летять, чути, а видно не бачимо. Постріл! А це вже сусідні, більш близькі до нуля позиції. Тут працюють гранатометники. До позицій російських загарбників звідси не більше 3 кілометрів. Тож вояки застосовують важкий гранатомет. Пропалює кумулятивом бронь, пропалює. Тобто вижигає ним. А є ще такі осколища. Вибухи тут лунають постійно. Схоже, тут снарядів у росіян вистачає, але штурмів вони майже не проводять. Навпаки, більше воюють від оборони свого супротивника, які добре знають і не щадять. Знаємо, яка бригада, якщо просто по-простому сказати, це та бригада, яка була в Бучі, яка там зробила то все, що бачили, в принципі. Можу порівняти тільки з їхніми вагнерами і ці ВДВ, що зараз напроти нас, вони відрізняються тим, що у Вагнера постійно був наступальний потенціал, він не був в такій великій кількості. Зараз противник активних штурмових дій не проводить, більше будує оборону. На цих позиціях воюють досвідчені військові. Дмитро на фронті з 14-го року. Каже, може і не хотів би майже 10 років воювати, але і кинути все, і тікати, або робити вигляд, що війни немає, не варіант. Тож продовжує бити окупантів. Так сталося, що вже куди вже? Вже ж не кинеш нікого, вже треба дійти до кінця цього.
Скільки ще не знати, хто як коли закінчиться. Може завтра, може послезавтра. Ну хотілося, щоб раз і все вже. Щоб всі додому пішли війни. Каже, хотів з сім'ями, побольше сім'ями бути і. В таких умовах сили оборони щоденно протистоять і знищують ворога. Зі східного фронту Руслан Смещук, Вадим Ревун та Віталій Більський. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон єдиних новин. Ми продовжуємо говорити про трагічні події, про обстріл, цинічний обстріл росіянами центр міста Чернігова. До нашого ефіру знову доєднується Валерій Боровик, свідок цієї ракетної атаки на обласний центр. Пане Валерій, продовжуйте, будь ласка, вам слово. Так, я закінчив про те, що там за 30 секунд до цього там я спустився якраз на перший поверх. З другого хлопець з технічного персоналу залишався на горі. Був потужний вибух, нас кинуло хвилею на підлогу. Скрізь повибивало шибкі вікна. Ну, фактично, другого поверху, наскільки я розумію, вже немає, не існує. Значить, і потім вже ми почали спускатися в бомбосховище, допомогли всім людям, які там могли бути, тобто є поранені були. В основному ті, що були в бомбосховищі, це поранені, вони були не тяжко, вони були, крові багато було, ми їх обмивали, там ми робили перев'язку з моїм бійцем теж, Денисом, значить, і фактично потім десь були біля, напевно, через 20 хвилин вже могли бути евакуація, могла бути евакуація із самого бомбосховища, вже приїхали ДСНС, швидкі і так далі, які вже професійно надавали медичну допомогу. Всі чекали другого удару, але я скажу, що перший удар був зроблений досить професійно. Однозначно були навідники, однозначно були люди, які підтверджували удари. Наскільки я знаю, є заарештовані уже, не можу говорити, але знаю, що є заарештовані, знаю кількість заарештованих поки що. Я думаю, ще будуть заарештовані ті, які фіксували враження. І від яких можна далі там розкручувати, але це вже правоохоронні органи цим будуть займатися. Пане Валерію, можливо, знаєте інформацію, чи пішли люди, от коли пролунала повітряна тривога, чи пішли люди одразу в бомбосховище, чи тільки після того, як стався вибух? Не всі люди, звісно, пішли в бомбосховище. Наприклад, значить, тільки пролунало повідомлення, що потрібно йти в бомбосховище. Це якраз тільки було пройшло відкриття міроприємства, пролунав гімн України, і всі почали спускатись в бомбосховище. Я думаю, що пройшло буквально хвилин 5-10 від того, як сказали, що потрібно йти в бомбосховище. Як мінімум, у мене так склалося враження, тому що я після цього вийшов з залу, піднявся на другий поверх запитати там свої питання, і тільки я спустився і прийшов приліт. Попадання було дуже точним, прямо в центр. Значить, і тому люди були на вулиці, люди були на другому поверсі, кажуть, біля 10 чоловік, може трохи більше, я бачив одного. Значить, і якраз постраждали люди, які були навколо драмтеатру. Ось тільки що мені сказали, що людина проїжджала на машині, можливо, вона з міроприємства їхала, і ця машина вибуховою хвилею відкинута була на пішохідну доріжку, вона вдарилась об будівлю за пішохідною доріжкою, і людина загинула. Наскільки я знаю, двоє дітей, немовля, залишилось. Скажіть, будь ласка, щоб ми розуміли, скільки взагалі, за вашими підрахунками, могло би бути от людей в самому драмтеатрі і навколо будівлі, тому що це субота, вихідний день. Я знаю, що містяни дуже люблять це місце, вони там гуляють дуже часто. От приблизно скільки могло бути людей?
На події було біля 300 чоловік. Зареєстровано десь біля 220, трошки більше людей було. Значить, понятно, що була охорона, були ДСНСники, були поліція, значить, ну, місцеві прийшли, які могли не реєструватися. Навколо, звісно, що люди гуляли. Значить, мало того, рядом вже церква знаходиться. Більше того, я хочу сказати, що ми там мали вечором проводити великий захід. Я ще там генпродюсер фільму Максим Оса. Ми мали збирати для дрона Оса кошти на відкритому повітрі. Тобто це дійсно людне місто, місце. Рядом церква, в якій служба проходила якраз. І над нею прямо оглушило людей, пролетіла ракета, яка вдарила там прямо в центр будівлі. Через дорогу буквально люди сиділи в кафе. Кафе повністю там знесено. На вулицях, я думаю, що сиділи люди, але я цього не бачив, тому що після вибуху ми сходу почали допомагати людям, хто постраждав, хто ранений, почали обмивати там рани. Ну, одним словом, ми займалися іншим. Коли ми вже вийшли із бомбосховища, ми теж, я просто товаришую з Володимиром Недзельським, це керівник управління внутрішніх справ, то ми з ним почали сходу розбирати запасний вихід самі руками, швидше відкривати двері, розкидувати метал, який там покорьожений був, щоб люди швидко евакуювались, тому що ще була повітряна тривога, і щоб вони евакуювались прямо із бомбосховища, і щоб вони швидко розійшлись від цього, тому що від цього приміщення, тому по навколишнім будівлям, там схованкам, тому що очікували другого прильоту. І потім Володимир попросив своїх бійців, там інших людей, швидко пройти по всім під'їздам поруч, щоб могла там бути поранені. І ми пройшли всі під'їзди, швидко організувались. Кожна людина по одному, дві людини, всі навколишні під'їзди пройшлись, тому що я як військовий, я вам скажу, і мабуть всі вже мають знати, що якщо в тебе кровотеча йде і серйозна, то вона по чуть-чуть, і ти можеш загинути, якщо довго кровотече, ти не накласти турнікет і так далі. Тому це важливо сходу визначити по кількість поранених. На щастя, по навколишніх будинках не було таких сильних постраждалих. Самі головні жертви були це навколо драмтеатру і всередині будівлі. Дякую вам дуже, пане Валерій, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Я хочу сказати, що не бійтеся, ми переможемо і ми обов'язково їх здолаємо і відкладемо. Дякую вам дуже. І головне, бути в укриттях, коли лунає повітряна тривога. Нагадаю, це був Валерій Боровик, свідок російського ракетного удару по Чернігову.